Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я хочу зробити відео про квашену капусту з червоним буряком. Таких відео є багато, але я все рівно роблю його для себе і хочу вам його показати. В кожного є свій спосіб, я хочу показати, який у мене спосіб. Дивіться, капусти я взяла отакої білокачанної, 3 кг в мене тут є. Вирізала качанчика, помила її. Але я буду ще використовувати 1 лимон і буду використовувати червоний буряк. І ще буду використовувати лимонну кислоту. Капусту я буду натирати на отакій терці. У мене отака вона шатківничка маленька. Я буду на ній. Бурячок я буду на терці для корейської моркви. Так, саме перше будемо капусту натирати. Я хвильку вам покажу, як вона натирається, а далі вже я натру сама. Капуста натирається, ось така вона натерта. То є достатньо добре для квашеної капусти. Все, зараз я перетру, тоді підемо далі. Так, капусточку я натерла, ось дивіться, вона в мене ось така. Де-не-де є грубшечка, де-не-де є тоньше, але це є на квашену капусту і це є нормально. Деякі кусочки в мене полишалися, то я просто ножом їх дорізала. Тепер сюди буду додавати сіль. На Україні ця сіль буде кам'яна. Бо я додаю таку грубу, як на Україні, кам'яна, без домішок йоду. 2 столових ложки, такі не дуже то з великими чубками, а потім можна подивитися, якщо буде замало солі, то завжди можна додати. Ну, як задуже, то вже нічого не зробите. Дивіться, я додала, і тепер я додаю сік лимона. Я вже видушила половинку, і ще зараз у другу половинку. Лимонну кислоту я даю отак, чайна ложечка. Буду багато капусти, то є 3 кг. Як я буду її робити? Я буду її просто зараз мішати, перетрясати. І так її залишу, хоча б на півгодини. Вона пустить сік. І соку має бути багато. Якщо капуста сочна, то соку має бути багато. Її просто так, щоб вона вся перемішалася з сіллю. Бо її можна і зразу вже терти буряк, і зразу вже робити. Але як вона так постоє, то вона більше стає соковитою. Вона пускає сік і вона так зм'якне. Вона не буде отака тверда, а вона буде вже м'ягенька. Як вона перетруситься отак зі сіллю, з тією лимонною кислотою і з лимончиком. Але зато вона потім, коли ми її будемо коли вона вже буде готова, то вона буде дуже хрумка. Вона буде хрумка і вона буде сочна, і буде смачнюща капусточка. Через що ми додавали лимонний сік сюди і лимонну кислоту, щоб вона була хрумка у нас. Ось так. Її перетрусимо і так залишаємо, вона собі так постоє, вона випустить сік, зм'якне. Тоді будемо далі продовжувати. Буквально на півгодинки. Її не треба тоді віджимати, м'яти, як колись робилося. Цього всього не треба. Вона буде така, яка нам потрібна. Все, і залишаємо її. І пройшло в мене буквально 15 хвилин. Дивіться, моя капуста осіла, вона вся вже зм'якла. Але поки я ще натру бурячка, то вона і ще сяде, і ще більше соку випустить. І зараз, поки вона там собі сідає, я натру весь бурячок. І бурячок в мене виходить, ось дивіться, ось такими, та як корейська морква, ось такими кусочками. І це є достатньо і дуже добре. Не треба сильно грубше і мілкіше не треба. Бурячок я весь потерла, і я ще забула вам сказати, я додаю ще перчик чорний. Отак його, я знаю, 15 грушинок до капусти, щоб воно десь не десь давало такий запах. І тепер отак перемішуємо всю капусточку з бурячком. Вона вже, бачите, зм'якла, але вона дуже хрустка. Хоч вона зм'якла, але вона все одно хрустка. Вона вже пустила соку на споді. Отак перемішую її і так її оставлю, нехай вона чуть-чуть ще постоє.
Цього переложу її у баночку і капусточка буде готова. А вона не буде готова, вона буде кваситися. Через 3 дні вона буде готова. 3-4 дні вона закваситься. Я ще покажу вам, як я в баночку наложу. Настане собі такого кольору гарного. Можна ще листочка лаврового дати, хто любить. Можете покласти всередину. Вона буде така квашено-маринована тоді, з таким запахом ще листочка. Я часом кладу, часом не кладу. Як коли. Вже на споді соку дуже багато з неї знайшло. Я її ще лишу на трошки, може годинку-півтора, вона собі ще тут осяде. І тоді я її перекладу в баночку. І коли буду класти в баночку, я буду її притискати, отак як зараз тут, кулачком. Щоб вона собі, знаєте, була така спресована гарно. Щоб вся була в цьому соці. Не баночка на 4 літри, то має бути ціла баночка. Тепер дивіться, в мене отаких 2 баночки. Одна баночка є з білою квашеною капустою. Я просто хотіла вам показати, я її зараз не робила. Я її зробила десь тиждень-два тому. Отак вона в мене є. А тепер є баночка з червоною капустою. Ця що з бурячком. Ця вже готова, квашена, а ця буде кваситися. І тепер дивіться, мені якраз уся капуста війшла в 4 літри. Мені тільки лишилося ось тут догори, то якраз так, як має бути. Догори трошки ще місця, бо як буде підходити піна, як буде вона пінитися, то вона буде мати місце, куди пінитися. Вона вам почне підніматися завтра, на другий день вона піднімається. Тоді я маю таку спеціальну таку штучку. То є лопатка, але вона мені дуже добре підходить, щоб я собі так його запхнула туди і зробила, так знаєте, дирку, щоб ті всі гази знизу пішли всі до верха. І так пару таких 3-4 проколи треба зробити у банці, щоб всі гази вийшли на поверхню. Тоді вона буде у вас добре кваситися, вона буде така проквашена добре, і вона буде вам, головне, що вона не буде вам гірчити. Вона буде смачною, хрумкою капустою. Ця капуста, вона є з лимонною кислотою, то вона буде хрумка. Ця капуста, вона є така більш лагідна. Вона є на звичайному заквашуванні. Кольорова капуста, я її буду там додавати до других блюд, до такого всього. Через що я хотіла, щоб вона була більш хрумкіша. Можете собі теж зробити. Ви знаєте, що квашена капуста, вона дуже багато має корисних бактерій в собі. І ці корисні бактерії, вони є дуже добрі для наших кишківників. І через що квашену капусту я дуже рекомендую мати в хаті постійно. І постійно з нею робити якісь салатики, якісь до чогось додавати. Як, наприклад, оцю чи цю навіть можна додавати до борщу квашену капусту замість свіжої капусти. Це є дуже і дуже добре. Я її багато не нароблю, я її постійно роблю свіжу, щоб вона в мене була свіженька, бо я не люблю сильно кислої. Я люблю таку, знаєте, зробив, отак 2-3 тижні до місяця вона в мене побула і свіжу робити. Так що ми її маємо з'їсти скоро, чи до салату, чи просто отак з олійкою взяти її, зробити. Прекрасна штука. Рекомендую кожному, тому що це є корисно для нас. Ці бактерії, які має оця кисла капуста чи кислі квашені огірки, оці бактерії нам дуже потрібні. Ну так нас Бог створив, що нам треба ці бактерії і що нам треба звідкись їх взяти. І беремо її з квашеної капусти і з квашених кислих огірків. Так що рекомендую, дуже рекомендую робити всім капусти різні, але квашені, не мариновані, бо маринована капуста, вона не має нічого в собі. Вона є хороша на вигляд, але вона не має в собі цих бактерій корисних. А от кисла квашена капуста, вона має. І отак я її зробила, і через 3 дні вона вже буде готова. 3 дні, поки вона перебродить, поки всі ті гази вийдуть, і вона буде готова до використання. Так що я дуже рекомендую вам таке робити, тому що ми їх потребуємо, тих бактерій. Що ми можемо зробити? Ми їх потребуємо. Так що не забуваємо ставити лайки, писати коменти. І дякую всім, хто пише мені коменти, дуже вдячна. Щиро дякую вам за це. І пишіть далі, пишіть коменти, розказуйте, як ви то робите, то буде цікавіше.
І то все. До наступної цікавої зустрічі. Па-па!